Сьогодні ми проведемо справжній тест меду, придбаного в українських супермаркетах. Але це ще не все. Ми також отримали зразки меду від справжніх пасічників з усієї України, які люб'язно надали нам свій натуральний мед для аналізу. Чи справді мед, який ви купуєте в магазинах, натуральний? Ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, що 80% меду на полицях європейських магазинів – підробка. Це означає, що замість корисного продукту споживачі отримують просто цукровий сироп з домішками. Світовий ринок меду переживає кризу. До 90% меду, що продається в магазинах Європи та Великобританії, або не є медом, або ж сильно фальсифікований. Як це відбувається? Великі компанії змішують мед із різних країн, додають кукурудзяні, рисові та цукрові сиропи, повністю очищують його від пилку, щоб його неможливо було відстежити. Сироп продають як мед, і ми конкуруємо зі своїм тяжкодобутим медом проти промислово виготовленого сиропу. Де ви продаєте свій мед? У Німеччині, Великобританії. Пітер Матсон – пасічник з Естонії, який видав себе за покупця і відзняв цю розмову. Чи може фальсифікований мед пройти звичайні лабораторні перевірки? Ціна залежить від ваших специфікацій. У Великобританії стандарт простіший, тому ціна нижча. Більшість європейських клієнтів купують мед, що проходить немар-тест, і змішують його з власним медом. Китай – найбільший виробник фальсифікованого меду. І багато країн вже заборонили його імпорт через небезпечний склад, у якому навіть знаходили свинець. Проте китайські виробники навчилися обходити заборони, відправляючи свій мед через інші країни, де його перепаковують і продають як натуральний. Що це з В'єтнаму? Так, мед з В'єтнаму до Європи. 0 податок. А мед із Китаю до Європи – 17% податку. Ага, добре. В цьому випадку, я думаю, ви надасте перевагу медові з В'єтнаму. Добре. Так, але не з Китаю до В'єтнаму і потім до Великої Британії. Це напряму. У нас також є фабрика у В'єтнамі, тому ми радимо вам імпортувати саме цей мед. Добре, добре. На щастя, Україна входить до 5-ки світових лідерів з виробництва меду. Наші пасічники майже не використовують антибіотики, не фільтрують мед від пилку та працюють за традиційними методами, які зберігають всі корисні властивості меду. Але чи всі виробники чесні? Чи справді український мед у магазинах настільки якісний, як його рекламують? Ми вирішили це перевірити. Щоб дізнатися правду, ми закупили найпопулярніші бренди меду в українських супермаркетах. На упаковках зазначено, що це 100% натуральний мед, але що всередині? Мед натуральний, поліфлорний, різнотравний. Крім того, ми отримали зразки меду від справжніх пасічників з усієї України. Вони люб'язно надали нам свій мед, щоб ми могли перевірити його разом із магазинними брендами. Це унікальна можливість побачити, як виглядає ідеально натуральний мед у порівнянні з тим, що ми купуємо щодня. Наступний крок – відправити всі зразки у незалежну лабораторію Celvia в Естонії. Там проведуть ДНК-аналіз, який визначить, чи містить цей мед натуральний пилок, чи є у складі цукрові сиропи та домішки, чи відповідає якість заявленим стандартам. Результати тестів ми оприлюднимо в одному з наступних відео. Не пропустіть! Багато брендів використовують маркетингові хитрощі. Вони пишуть на банках «сирий», «органічний», «натуральний». Але ці терміни ніяк не контролюються. Факт номер 1. Бджоли літають на великі відстані, і неможливо довести, що вони не збирали нектар із полів, оброблених пестицидами. Факт номер 2. Деякі бренди продають змішаний мед із 8 різних країн, маскуючи його під локальний продукт. Мед, який мішаний, от 100% це не є мед. Це цукровий сироп з доданням меду. І тут написано, що він виготовляється з медів Румунії, Іспанії, Венгрія, хтось іще. Такий мед коштує 13-15 євро за кілограм в роздріб. А, наприклад, ось якщо мед брати з України, то такий мед уже коштує майже 10 євро за кілограм. Як не стати жертвою маркетингового обману? Запам'ятайте 4 правила, як обрати якісний мед. Купуйте напряму у пасічників, а не у великих брендів. Перевіряйте етикетки, шукайте конкретне місце походження, контакти виробника. Справжній мед кристалізується. Якщо він довго залишається рідким, це підозріло. Натуральний мед має яскравий квітковий аромат. Якщо він без запаху або карамелізований, це може бути підробка. Отже, ми зібрали зразки магазинного меду та меду від справжніх українських пасічників і вже готуємося відправити їх на ДНК-аналіз до лабораторії в Естонії. Чи підтвердиться, що українські магазини продають натуральний мед? Чи знайдемо фальсифікат? Відповіді ми отримаємо лише після аналізу в одному з наступних наших відео. Щоб не пропустити результати нашої всеукраїнської перевірки меду, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А якщо вам сподобався цей огляд, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, який мед ви купуєте та як ви його перевіряєте. Підтримуємо українських пасічників разом та до зустрічі у новому відео!